Туристичному потенціалу Пилипця можна лише позаздрити. Чисте гірське повітря, неймовірні краєвиди та безліч цікавих локацій для відпочинку. Сумувати тут також нікому не доведеться. Розваги є на будь-який смак. Це і подорожі на квадроциклах, польоти на парапланах, а взимку гірськолижні спуски. Ну а хтось їде сюди лише, щоб подивитись на справжнє диво Карпат – водоспад Шипіт. Зазвичай таким бурхливим Шипіт буває лише навесні. Зараз майже середина червня, і як бачимо, він надзвичайно повноводний та енергійний. Проїхати більше тисячі кілометрів на автівці – все для того, щоб відвідати особливі місця сили. Так Кирило та Марина називають природні родзинки Міжгірщини. Кажуть, планували їхати за кордон, однак через карантин плани змінили і про це не пошкодували. Дуже цікаво, красиво, природньо, сильно. Ми давно хотіли в Карпати побувати на літо і з дітьми. Ну, а так як границі закриті, да, ми повинні були літати, але виходить, що ми не літимо, ми... Где-то, может, ну, вымушено. Но нам очень нравится. Красиво. Нам понравилось. Именно мы хотели, чтобы было в доступности, ну, такие именно природные, видеть природу Карпат. Водопад меня и в прошлый раз очень впечатлил. И сейчас, конечно, что очень мало людей. Его можно увидеть не только фотографирующихся людей на нем, а именно сам водопад. То, что он полноводный такой. Я была в августе, он был более такой, как бы бедный. Меньше было воды. Ну, природа очень красивая. Природа, как бы звуки природы впечатляют. Хоч карантинні обмеження зараз і трохи послабили, родина не забуває про свою безпеку. Мы всего приехали на 6 дней, мы были сразу в одном месте, да, в приватной садибе, сейчас переехали в другое место. Дотримувалися, да, карантину, мы там не гуляли дома, в принципе, мы, ну, сейчас уже как бы послабление, мы стараемся, в принципе, не общаться, мы вот с семьей приехали на машине. Зараз на Шипоті можна зустріти і туристів з Харкова, Києва, Запоріжжя. Однак більшість відвідувачів поки лише місцеві. Соблюдаємо всі заходи, тобто у нас є маски, санітайзери, все інше. Тобто обходимо людей, великі скупчення. Тобто так. Ми на своїй машині, тому своїм авто приїхали сюди. Я не дуже часто буваю в Карпатах влітку, і це, ну, такий дуже класний експіріенс. Тобто, все ж Карпати асоціюються з зимним, зимовим відпочинком, а тут літо таке прикольне. Дуже чудово, враження дуже захопливо, цікаво. Та й ми самі місні, ми тут живемо, як се каже. А так вихідні є, та приїжджаємо подивитися. Тут дуже гарне повітря, дуже приємно, дуже велике впечатлення на нас произвело. Я давно сюди хотіла, і сьогодні моє бажання здійснилося. А от закордонних гостей цього року ще немає. Усі, хто займається у сфері туризму, а таких переважна більшість, зараз у збитках. Багато закордонів, Білорусія, там, Мадяшчина, Венгрія, Польща, Чехія, багато людей приїжджало. Так. Ну, а тепер взагалі, ну, десь місцеві приїжджають з Закарпаття, з Львова, так, Волинь. Періодично так вони приїжджають на своїх автомобілях, тому що транспорт весь перекритий, автобуси, поїзда, тож єдиний такий транспорт, що був, що от, туристи приїжджали. Порівняно з минулим роком, то взагалі тепер, якщо навіть не можна порівняти, щоб хоча б тих 20-30% того туризму, що було минулого року. Не найкращі часи зараз у продавців сувенірів та смаколиків. Виручки значно впали. Плачевна ситуація у власників садиб. Так пані Ганна розповідає, востаннє туристів приймала на новорічно-різдвяні свята. Ситуація дуже погіршала. Все на нулю сидме. Не можемо вижити. Пенсія слабенька. Ну, зунятно ціну собі дорожати. А то електроенергія подорожала, продукти дорожають. І от за ними треба побирати, постирати, покормити, тепло їм дати. За словами сільського голови, карантин справді вніс свої корективи в розвиток туристичної галузі. Карантин у нас трошки підвів, менше туриста, але, ну, ніхто не падає духом, працюємо в цьому ж напрямку далі. Приймаємо туристів, створюємо всі умови, домовились з населенням і з приймаючою стороною, щоб не завищували ціни. Це було і обговорено і на конференції. Сідуть на зустріч нам як готелі, так і зелені садиби. Дуже приємні ціни. Ціна з людини на добу – 200 гривень, 150 гривень. Якщо з харчуванням – 350-400 гривень. Я думаю, таких цін по Україні небагато де є.
Щоб збільшити кількість відвідувачів, в населеному пункті активно працюють і над розвитком спорту. Пилипець вже став майданчиком для проведення різного роду спортивних змагань. Це гірськолижні змагання і змагання з парапланеризму та різних видів єдиноборств. Провели в цю суботу-неділю чемпіонат України зі скалотрейлу. Були дистанції 21, 42 та 115 кілометрів ультра. Тим самим залучили сюди багато спортсменів і туристів, які так само відпочивали і проживали у наших в нашої громади, в наше населення. І будемо старатися раз в два тижні або раз в місяць проводити якісь такі змагання різного роду, щоб залучити сюди і туристів, і спортсменів. Поки ж невирішеним залишається одне питання – покращення сполучення з іншими регіонами України. На сьогоднішній день жоден з поїздів не зупиняється в Вилівці. Це питання піднімалося і піднімається зараз перед новим губернатором. Я думаю, що він пообіцяв нам, що це питання він підніме перед керівництвом держави і зміниться ця ситуація. Десь, можливо, через тиждень буде поставлене питання, щоб кожен з поїздів зупинявся, приїжджав до міста Ужгорода чи Мукачева із зупинкою на залізнодорожній станції Воловець. Втім, тут сподіваються, що усі питання, які блокують розвиток туризму, вирішать вже найближчим часом. А це значить, Пилипець може стати одним з туристичних магнітів України.